усі гроші, які знаходилися на верхівці, всі ці гроші будуть виділятися на райони Києва, а також України, Київської області. Тому ці гроші призведуть до того, що кожна громада в кожному районі зможе розпоряджатися своїми грошима на кожному районі, на кожному участку індивідуально. Тому чим більше буде виділятися грошей на територіальні громади кожного району міста Києва, тим легше буде територіальним громадам розпоряджатися своїми грошима. Вони зможуть виділяти на теж ОСББ, яке також потрібно засновувати, і його потрібно розвивати. Також треба виділяти гроші на парки, сквери, зелені зони. Також я хочу ще сказати про те, що дійсно потрібні суботники, які допоможуть людям в кожному районі створювати свою, можна так сказати, чистоту. І тому, коли будуть приїжджати багато екскурсій, вони себе будуть чувствувати більш комфортніше. У разі запровадження децентралізації місцеві ради разом з громадою зможуть вирішувати все те, що буде в сфері їх компетенції і наскільки дозволить бюджет. А бюджет, звичайно ж, буде збільшений у відповідності до прибутків, до надходжень, які будуть отримувати ті чи інші місцеві бюджети, місцеві територіальні громади. Знову ж таки, якщо врахувати, що десь є підприємство, десь немає, десь, наприклад, в межах одного села, можуть населеного пункту, наприклад, міського типу, можуть бути закріплені ще окремі села, хутора, і вони кожні мають свої потреби, десь дорогу зробити, десь освітлення, десь вивіз сміття, може навіть упорядкування території під звалище, це сміттєзвалище і так далі, то відповідно мають бути якісь регулюючі фактори. І з одного боку рішення мають бути прийняті виважені, а з іншого боку громада має розумно спонукати місцевих депутатів приймати ці рішення. Ну і якщо брати досвід Польщі, там при утворенні гмін і повітів кількість територіальних адміністративних одиниць зменшилися. Відповідно, такий поділ може відбутися і в Україні, і місцеві органи влади, вони, звичайно, отримують там вказівки, інструкції, але це відносно громад, це буде підвищення рівня громадської свідомості, відносно депутатів, це буде нове мислення з новим бюджетом, нові рішення, і це дуже цікавий досвід. Зараз потрібна реалізація якісно нових можливостей. Якісно нові можливості, що стосуються Києва і райрад, вони спрямовані фактично на виведення столиці в коло провідних європейських і світових столиць. Для цього потрібно бути створені умови для розвитку столиці. Це якісно нове завдання, і воно розпочинається з активізації розвитку. А активізація розвитку – це свідомість громади. Свідомість забезпечується системою пробудження, одухотворення національно-патріотичної свідомості городян шляхом активізації розвитку всіх сфер суспільно-політичного і соціально-економічного життя столиці. Плюс децентралізації заключається в тому, що, як я гадаю, одна голова за всім не вспіватиме. Якщо, скажімо так, у кожного району, у кожного центру, то ті самі міські чи сільські ради, да, якщо будуть, то, звичайно, що їм легше буде контролювати саме свою територію, і це буде краще тим, що їм не потрібно буде думати за щось друге. Вони думають за своє і як для себе роблять. Тому що, як не смішно, а українці – люди, які роблять для себе. В рамках децентралізації кожна міська рада або сельська повинні самі зібратися з людьми та, можливо, якось визначити пріоритети, куди витрачати гроші і що з цим робити. Тобто, безумовно, дороги, якісь приусадівні ділянки, комунальні витрати – це все необхідно. Щоб
Ця реформа децентралізації запрацювала. Я вважаю, що треба дуже відповідально підходити до самих виборів, тому що щоб одна людина чи якийсь колектив людей розпоряджався бюджетом місцевим, треба, щоб вони були дуже зацікавлені в цьому, тому що це дуже багато влади для декількох осіб. І я вважаю, що головне питання, як вибрати тих людей, які будуть це розпоряджатися. А якщо це буде добре пропрацьовано, то тоді я вважаю, що зацікавлені патріоти свого города та своєї країни, вони зможуть зробити багато. Тому що в них буде вільні кошти, вільні ідеї і багато можливостей. На мою думку, гроші з бюджету треба витрачати на дороги та сміття, на благоустрій міста. Тому що це візитна картка міста, країни, яку бачать усі. Ну, я вважаю, це дуже важлива річ, тому що насправді децентралізація. Тому що насправді люди в центральних кабінетах дуже мало розуміли, що відбувається на містах. Опять же, был очень низкий контроль, так как и везде в стране, да, постсоветская структура управления, она отжила себя. Поэтому на местах должны быть люди, собственники, те, которые понимают, и хозяйственники. Те, которые понимают, во-первых, чем они занимаются и для чего они это делают. И, конечно, должен быть контроль со стороны людей, потому что на самом деле это самое важное. Без вмешательства людей на самом деле мы ничего не изменим. Ну и, скорее всего, это все-таки наша натура украинцев, не очень качественно относиться к ресурсам чужих людей, поэтому без вмешательства людей ничего хорошего здесь не будет, и децентрализация не поможет. Поэтому как только люди начнут больше интересоваться тем, что происходит в родном городе, в родном ЖЭКе, тем быстрее у нас в стране появится какая-то возможность развиваться. Скорее всего, 90% нуждаются в дополнительных инвестициях в ремонты, потому что на самом деле вот центральное бюджетирование, опять же, то, что мы говорили раньше, недостаточно ресурсов для финансирования учреждений, не до конца понимают, чем нужно заниматься, на что эти деньги идут. И мне кажется, не всегда те инвестиции, которые направлены в образование, доходят до конечного потребителя, да, до конечной школы. И опять же, в школах иногда бывают ситуации, когда эти ресурсы осваиваются не теми людьми, которыми они должны осваиваться. Ми взагалі роздивляємося про те, що створення, підхід до народовладдя, він вже, процес вже давно йде, і про це сам і заявив Майдан. І створення територіальних громад, воно вже давно існує. Є певні люди, які напрацювали вже цей досвід. Децентралізація в певній мірі є гарним рішенням, адже буде якась трошки, навіть не трошки, а досить таки дієва реформа, відповідно до тієї, що в нас є зараз з системи. І людям буде, я думаю, навіть спокійніше, коли вони знатимуть, що, наприклад, гроші підуть саме на певний, не кудись там по карманам, а в певне русло, на певну працю, на певне добре діло. В першу чергу я так вважаю, що потрібно спрямувати всі ці ресурси на покращення саме для наших майбутніх поколінь. Ті самі дитсадочки, ті самі там обустроїти нормально парки для відпочинку дітей, більш-менш яку-небудь зелену зону, адже населений мегаполіс, це ж не дуже сприятливі для дітей проживання умови. А вже потім можна звернути увагу на всі інші фактори, такі як допомога в тому плані старшим поколінням, адже ж без них не було б і нас. У рамках децентралізації та збільшення надходжень у місцевий бюджет, місцеві районні бюджети, буде дуже добре, якщо люди будуть мати доступ публічний до інформації, куди ці гроші були використані. Тобто буквально до копійки. Там, наприклад, на ЖКХ, на ремонт доріг. І якщо це все буде запущено, це буде якийсь громадянський контроль, і люди зможуть почати будувати так зване громадянське суспільство, коли саме за посередництво громадянських організацій якось можливо контролювати владу та всі законопроекти, всі видатки, кошторис, куди все це йде. Я считаю, что все-таки дороги это немаловажно, потому что иногда с этим большое
как бы связано очень много проблем, так как ты приезжаешь в каждый город, и все равно ты оцениваешь качество дорог, как они выглядят. Хотелось бы, чтобы их тоже кто-то контролировал. Местную владу, потому что если они будут распоряжаться этим бюджетом, чтобы были там как бы службы, которые могли бы тоже их проверить, на что они девают деньги. Да, и, конечно, это правильно, потому что очень большая часть денег нуждается в том, чтобы деньги направлялись именно там на детские садики, на благоустройство города. И, к сожалению, сейчас это мало, ну, на это мало денег выделяется. Хотелось бы, чтобы это, ну, было больше. Я считаю, это правильно, что деньги будут оставаться в городе и как-то поднимать город. Потому что многие, вот я сама из города Харькова, многие парки нуждаются, многие улицы наши нуждаются в том, чтобы их реставрировали и как-то благоустраивали город. И школы, ну, школы, понятное дело, как бы тоже в своем, там, с какими-то своими проблемами. Ну, то есть в это нужно вкладывать деньги и благоустраивать это все. Детерміналізації цієї виборчої кампанії і всіх цих дій, які проходять зараз, я думаю, що потрібно зробити все краще для того, щоб люди самі могли контролювати це і самі чувствували, що відповідають за ті, хто вкладує ці гроші. І що вони роблять? І щоб вони не розходились непонятно куди, як ті мишки розбігалися, а щоб вони давали ту наснагу і прибіль тому люду, який це заслуговує, який робить це для того, щоб ці люди красивіше жили, щоб щасливіше були. Тому що щастя залежить від того, як нас обезпечують і як ми отримуємо доходи всі ці, які стараються, щоб зробити краще. Я думаю, що це найперше все, що треба зробити, це і дороги, і лікарні, які повинні підтримувати, тому що люди не можуть існувати, якщо в їх немає здоров'я, якщо в їх немає того затишку, який вони собі підтримують, і тієї безпеки, яку вони повинні чувствувати від держави, яка піклується, дає гроші для того, щоб ці ліки були дешевші, щоб вони були людям для пользи, а не для того, щоб тільки прикритися. Оце саме головне. Ну і щоб парки були достойні, тому що люди віддихають з дітками, з маленькими, починає з маленьких діточок і до більших. Все це повинно дихати тим повітрям, яке в нас є. Наша сама багата земля, у мирі сама багата, вона дає нам все те, тільки ми не вміємо користуватися ним. В першу чергу я вважаю, що не можна мати відповідальності, якщо нема вповноваження. І тому ці місцеві ради, якщо беруть на себе відповідальність на виконання, то тоді вони мають для цього мати вповноваження. А місцеве самоврядування якраз є це вповноваження вирішувати свої місцеві питання. Тому я вважаю, що це дуже позитивно. Суспільний контроль – це основа демократії. Має бути професіоналізм, має бути компетенція фіскальна. Але в цьому, я думаю, що суспільство і народ має контролювати ті бюджетні кошти, які сформовуються від плати їхніх податків. Ті компетенції тих людей, які займають ті посади, чи вони були попередні, ну, займали посади. Це питання їхньої компетенції, наскільки вони мають довіру від громади і наскільки вони несуть відповідальність і виконують свої обов'язки правильно. Децентралізація – це шлях до Європи, це крок до Європи. Це оптимізація системи державного управління і взагалі апарату держави. Я вважаю, що якщо ми правильно проведемо децентралізацію в нашій державі, наша держава стане краще, більш європейською, більш ефективною. Але на місцях потрібно людям пояснювати, що саме означає децентралізація. Бо люди думають, що це гарно, але не розуміють, в чому суть. Паралельно має йти робота роз'яснювальна, щоб люди на місцях повністю правильно розуміли і вміли використовувати свої можливості, які їм надасть децентралізація. В минулому було магдебурзьке право на самоуправління міст.
Тобто, де жителі міста вирішували свої наболілі проблеми. Тобто, інколи ми дивуємося, знову ж таки, от є анекдот, що роблять англійці, вболівають за свою улюблену футбольну команду, що роблять французи, залицяються. А що роблять німці? А німці сортують сміття. Тобто виходить, що у них оця традиція догляду за своїм, вона десь біля тисячі років, тобто це вже рефлекс, м'яко кажучи. І ми повинні от до цього ж дійти, щоб люди, які от кандидати, вони, м'яко кажучи, цим займалися. Ми повинні обирати тих людей, які щось змінять, які себе показали банально у тих самих суботниках. Це знову ж таки наша суспільна традиція. Як ми це вирішимо? Це було б дуже добре, аби це було. Наприклад, мер Нью-Йорка, здається, Рудольф Джуліані. Місто було дуже в поганому стані. Він що зробив? Open space, відкритий простір. Не просто ви під кабінетом сидите, а де видно, який відділ що робить. От, і люди беруть в цьому участь. Тобто мерія Нью-Йорка велика зала, і всі сидять, і всі все бачать. Тобто не десь хтось там замкнено вийшов, пішов. Всі тут, всі на місці, всіх видно. Тобто це має бути, по-перше, бажання влади змінюватись, а влада – це ми. Тобто це нас, ми повинні змінювати, ми повинні обирати адекватних людей, які повинні це змінювати. І я гадаю, що якщо ми не будемо ставити цю вимогу перед собою, то що тоді вимагати від влади? Розумієте, колись, якщо ми згадаємо, у всіх районах були районні ради, райвиконкоми, і вони працювали. Справа в тому, що депутат повинен бути з того округу, де жити там, де його обирають. І він повинен знати потреби свого мікрорайону, вулиці, міста і своїх колег, і таке інше. Я думаю, що обов'язково треба оці адміністрації надумані, коли дядько з Києва назначає голову у якомусь селі, в Новограді, чи в Луцьку, чи в Сумах. Розумієте, це ж непорозуміння. Там люди знають, що це за громадянин, що він вміє, що він, як він вчився, як він порядна чи непорядна людина. І ми за нього проголосуємо. Я думаю, що я завжди знаю тих, що біля мене. А голосувати за того, що знаходиться за сотню кілометрів, не треба. І треба обов'язково провести, скоріше, ці місцеві вибори. І щоб люди дати владу, дати права, дати кошти. І на місцях буде все нормально. Тільки так. Іншого виходу у нас нема. Буде саме місто працювати само на себе, буде знати, де кошти ділися. Так само, наскільки я знаю, то ці всі і чеки, і квитанції будуть на сайтах висвітлюватися. Люди можуть подивитися, куди їхні кошти пішли, куди їх потратили і в яких цілях. Як на мене, це правильно. Насправді, зараз ми поки що так само чуємо тільки гасло про децентралізацію, тому що я думаю, що ми будемо дивитися на практиці, чи вдасться ця реформа, тому що, на жаль, ми бачимо, що зараз дуже туго йдуть реформи і гарних прикладів у нас дуже мало. Дійсно, що в кращому випадку реалізації цієї реформи громади на місцях будуть більше мати повноважень. Звісно, що ці повноваження не будуть якось там впливати на курс країни або там на обрання мови, наприклад, там яка там має бути державна і так далі. Це навіть не обговорюється. Але для того, щоб збільшити ефективність співпраці громади з владою на місцях, щоб громада так само мала якийсь голос і мала так само якийсь контроль над місцевою владою. Звісно, що ця реформа потрібна.